Короче, зона. Бог почув наші молитви, і він попав на зону. Що? За контрабас? Ні. За пісню. Банда, банда, контрабанда. Банда, банда, контрабанда, банда. Крайню клавочку прикрили. Помінялися часи. Злапали мене за яя. Ну і привели сюди. То, звісно, все дуже класно, але нащо ти це в стіну співав? Ми все-таки на зоні. Давай розказуй, хто ти? Я дзідзю. Ну, я бачу, що не бабка. Або хіба що в місто приїхав цирк з бородатими бабками і головну бабку посадили. Так тебе і посадили. Я в тому цирку директором був, ти! Мене звати Дзідзю. Ви хто такі? Я Борода. А це вентилятор. Літом дуже помагає. А той третій хто такий? Не кричи. Ти можеш його розбудити. А чо? Ну все, ти його розбудив. Удачі тобі. Я все поняв. Я вам зараз гарно заспіваю. Послухайте. Летять над зоною два голуби, а ти за точку поки схватив. Чуєш? Ти вбив головного. То виходить, що тепер головний ти? Та, я головний, і буде все по-моєму. Лягає день, ідуть ці віртухаї спати. До нас барак заходить лисий і веселий. А ще заходить жарений копчений. Ми маємо телевізор, ходіть всі до нас. Ми будемо дивитись танці! А Могилевська воскресла. Воістину воскресла. Славімо її! Чуєш, дідзьо? Ми бачимо, що ти нормальний мужик. Підпишемо тебе під одну тему. Ми, короче, тут на зоні готуємо втечу і борщ. Що будеш? А я голодний до свободи. Тільки як ми відкриємо ті двері? Так вони відкриті. А чого ми чекаємо? Втікати? Там охорона. А чому, коли мене вбивають, фонить банатік? Ми завжди спішим, коли з тюрми біжим. Також ми спішим, коли проспим. А ще ми спішим, коли спішим. Просто на слово спішим, більше немає рим. На слово спішим, більше немає рим. На слово спішим. Давно я з дебілами не виступав. Да. Давно він з дебілами.
цивілами не виступав. Пацани, коліція, при чому тут тюрма? Ну, з нами просто мав виступати зек. Ну. Але в останній момент Януковича не впустили. Та, Дзідзьо і Загорецька Людмила Степанівна. І то є Львів, крихітко.